Транспортний колапс у Полтаві. Через страйк приватних перевізників рух громадського транспорту в обласному центрі практично зупинено. Тисячі полтавців від п'ятниці не можуть вчасно дістатися на роботу, навчання чи у справах. Приватні перевізники не бажають їздити, на їх думку, за низькими тарифами. А комунальний транспорт через навантаження і зношеність ламається та сходить з маршрутів. Яка ситуація на сьогодні, нам телефоном прокоментував мешканець Полтави. Найперше, це те, що полтавці щиро заздрять кременчужанам, де, як на нас, отакого безладу, який сьогодні триває у Полтаві, на щастя, у кременчуці бути, мабуть, таки не може. Колапс, який сьогодні охопив Полтаву, перевізників полтавських, які, виявляється, хочуть європейські тарифи, і при цьому возять людей на таратайках позавчорашнього дня. Найперше, винна влада, яка не може знайти компроміс перевізника з ринком і здоровим глуздом. По-друге, винні оті всі попередники нинішньої влади. Вихід один – відновити комунальне автотранспортне господарство у місті, як це роблять усі пристойні громади і пристойна влада у цих громадах. Наразі мешканці обласного центру, які змушені ходити пішки, чекають результатів діалогу між владою та перевізниками. Але допоки сторони дійдуть консенсусу, полтавці та гості міста продовжують ходити пішки. Натомість у Кременчуці у транспортній сфері проблем немає, відзначають кременчужани. Особливо задоволені комунальними тролейбусами. Дуже добре. Дуже прекрасно. Ходять вчасно і нормально. Низенькі. І чисті. Часто ходять, чисто, народу не так много. Удобно, низькі тепер, ми стараємося оті нові, що закуплені Шаповалом чи Малецьким, ну вони такі удобні. Тролейбуси нормально працюють. Тролейбуси працюють нормально, їздять часто. Маршрутки теж нормально. Я їжджу 17-м і 16-м, все влаштовує. Про проблеми у Полтаві кременчужани знають і співчувають землякам. Кременчужанин Денис навчався у обласному центрі. Хлопець відзначає, така ситуація для Полтави є типовою. Чув, от якраз зараз переписувався з другом із Полтави. Він пише, що там страйкують перевізники, хочуть проїзд по 7 гривень. Я з таким стикався, коли навчався в Полтаві. Там часто таке. Доводилось пішки ходити на навчання. В Кременчуці набагато краще, ніж у Полтаві. І сам транспорт новіший, і комфортніший, і нові тролейбуси у нас, і чисто у транспорті. У Полтаві бувають маршрутки з поламаними сидіннями. Тролейбуси всі старі. Там тролейбуси усі старі, а у нас взагалі-то увесь парк оновлено, а в Полтаві вони непридатні. По комфорту в Кременчуці все добре, курсують регулярно. Транспортна проблема у нас вирішена. Жодних питань немає до керівництва міста. Навіть узимку у нас транспорт працював відмінно. До того ж, у Кременчуці постійно працюють над розвитком саме комунального автотранспорту. Це і тролейбуси, і автобуси великої пасажиромісткості. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.